Сьогодні мова йде про єдине. Врешті-решт ми маємо прийняти закон, а це саме цей закон, який повністю зруйнує монополію ЖЕКів. ЖЕКи повинні залишитись в минулому. Кожен громадянин України має право обрати, хто і по якій ціні його буде обслуговувати. І це означає тільки єдине. Ми зараз цим законом звільнимо від рабства українців перед житлово-експлуатаційними конторами рудименти радянської системи поборів. Прошу підтримати. Голосуємо. Прошу підтримати. Браво!